Сьогодні, пане голово, така ж непохитна рішучість потрібна для захисту України та її найсміливіших людей. Вона потрібна для того, щоб забезпечити справді справедливий і міцний мир. Члени Конгресу, я маю високий привілей та особливу честь представляти вам його величність Карла III. Гаряче. Пане віце-президенте, пане спікері, члени Конгресу представники американського народу з усіх штатів, територій, міст та громадських. Я хотів би, якщо дозволите, скористатися цією нагодою, щоб висловити вам усім свою особливу вдячність за велику честь звернутися до цього спільного засідання Конгресу і від імені королеви та від себе подякувати американському народу за гостинність, за те, що він запросив нас до Сполучених Штатів на відзначення цього півп'ятдесятиріччя Декларації Незалежності і за весь цей час. Як вам подобається? І за весь цей час, коли наші долі як нації були переплетені. Як сказав Оскар Вайлд, у нас рідко є щось спільне з Америкою в наші дні, окрім, звичайно, мови. Тож, пані та панове, ми зустрічаємося в часи великої невизначеності, в часи конфліктів від Європи до Близького Сходу, які створюють величезні виклики для міжнародної спільноти та вплив яких відчувається в громадах по всій довжині та ширині наших власних країн. Ми також зустрілися після інциденту, що стався неподалік від цієї величної будівлі, метою якої було завдати шкоди керівництву вашої країни та посіяти страх і розбрат. Дозвольте мені заявити з непохитною рішучістю, що такі акти насильства ніколи не увінчаються успіхом. Якими б не були наші розбіжності, які б розбіжності в нас не були, ми єдині в нашому зобов'язанні підтримувати демократію, захищати всіх наших людей від шкоди та вітати мужність тих, хто щодня ризикує своїм життям, служачи нашим країнам. Стоячи тут сьогодні, важко не відчувати тягар історії на своїх плечах, тому що сучасні відносини між нашими двома країнами та нашими власними народами охоплюють не лише 250 років, а понад 4 століття.
Неймовірно усвідомлювати, що я 19-й у нашому ряду суверенів, який щодня уважно вивчає справи Америки. Тож я приходжу сюди сьогодні з найвищою повагою до Конгресу Сполучених Штатів, цієї цитаделі демократії, створеної для того, щоб представляти голос усього американського народу у просуванні священних прав і свобод. Виступаючи в цій відомій залі дебатів та обговорень, я не можу не думати про мою покійну матір, королеву Єлизавету, якій у 1991 році також була надана ця знакова честь і яка подібним чином виступала під пильним оком статуї свободи над нами. Сьогодні я тут, у цю важливу подію в житті наших народів, щоб висловити найвищу повагу та дружбу британського народу до народу Сполучених Штатів. Як ви, можливо, знаєте, коли я звертаюся до свого парламенту у Вестмінстері, ми досі дотримуємося вікової традиції та беремо члена парламенту в заручники, тримаючи його чи її в Букінгемському палаці, доки мене не повернуть безпечно. Сьогодні ми досить добре піклуємося про наших гостей, настільки, що вони часто не хочуть їхати. Я не знаю, пане спікере, чи були тут сьогодні охочі на цю роль. Коли я озираюся назад крізь століття, пане спікере, то виявляються певні закономірності, певні самоочевидні істини, з яких ми можемо вчитися та черпати взаємну силу. З духом 1776 року в наших думках ми, мабуть, можемо погодитися, що не завжди погоджуємося, принаймні спочатку. Дійсно, сам принцип, на якому був заснований ваш Конгрес, відсутність оподаткування без представництва був одночасно фундаментальною розбіжністю між нами та спільною демократичною цінністю, яку ви успадкували від нас. Наше партнерство народжене з суперечки, але не менш сильне від цього. Тож, можливо, на цьому прикладі ми можемо розгледіти, що наші країни насправді інстинктивно є однодумцями, є продуктом спільних демократичних правових та соціальних традицій, на яких ґрунтується наше управління і донині. Спираючись на ці цінності та традиції, наші дві країни завжди знаходили способи об'єднатися і, пане спікере, коли ми знаходили спосіб дійти згоди, відбувалися великі зміни не лише на благо наших народів, а й усіх народів. Це, я вважаю, особливий інгредієнт наших стосунків. Як зазначив сам президент Трамп під час свого державного візиту до Великої Британії минулої осені. Зв'язок спорідненості та ідентичності між Америкою та Сполученим Королівством безцінний та вічний. Воно незамінне та незламне. Пане спікере, це аж ніяк не мій перший візит до Вашингтона, округ Колумбія, столиці цієї великої республіки. Насправді це мій 20-й візит до Сполучених Штатів і мій перший як короля та глави співдружності. Це місто, яке символізує період у нашій спільній історії або те, що Чарльз Діккенс міг би назвати історією двох Георгів. Дефіс. Першого президента Джорджа Вашингтона та мого п'ятикратного прадіда, короля Георга III. Король Георг, як ви знаєте, ніколи не ступав ногою в Америці.
І КХМІ, будь ласка, будьте певні, пані та панове, я тут не в рамках якихось хитрих ар'єргардних боїв. Батьки-засновники були сміливими та винахідливими бунтівниками, які мали свою мету. 250 років тому, або, як ми кажемо у Сполученому Королівстві, буквально днями. Вони проголосили незалежність, збалансувавши протиборчі сили та знайшовши силу в різноманітності. Вони об'єднали 13 відчайдушних колоній, щоб створити націю на революційній ідеї життя, свободи та прагнення щастя. Вони несли з собою та продовжувати велику спадщину британського просвітництва, а також ідеали, які мали ще глибшу історію в англійському загальному праві та Великій хартії вольностей. Це коріння сягає глибоко і досі життєво важливе. Наша Декларація прав 1689 року стала не лише основою нашої конституційної монархії, але й джерелом багатьох принципів, які часто дослівно повторюються в американському Біллі про права 1791 року. І це коріння сягає ще далі в історію. Історичне товариство Верховного суду Сполучених Штатів Америки підрахувало, що Велика хартія вольностей цитується щонайменше у 160 справах Верховного суду з 1789 року. Не в останню чергу як основа принципу, що виконавча влада підпорядковується системі стримувань і противаг. Саме тому біля річки Ранні, де у 1215 році була підписана Велика хартія вольностей, стоять кам'яні пам'ятники. Цей камінь засвідчує, що акр цього стародавнього та історичного місця був переданий Сполученим Штатам Америки народом Сполученого Королівства як символ нашої спільної рішучості підтримувати свободу та на згадку про президента Джона Ф. Кеннеді. Шановні члени 119-го Конгресу, саме тут, у цих залах, цей дух свободи та обіцянка засновників Америки присутні на кожній сесії та в кожному голосуванні. Не з волі одного, а завдяки обговоренню багатьох, що представляють живу мозаїку Сполучених Штатів. В обох наших країнах. Саме факт існування наших яскравих, різноманітних та вільних суспільств дає нам колективну силу, зокрема для підтримки жертв деяких лих, які так трагічно існують сьогодні в обох наших суспільствах. І, пане спікере, для багатьох тут і для мене, християнська віра є міцним якорем і щоденним натхненням, яке веде нас. Не лише особисто, але й разом, як членів нашої спільноти. Присвятивши значну частину свого життя міжконфесійним стосункам та глибшому взаєморозумінню, я незліченну кількість разів підтверджував цю віру в перемогу світла над темрявою.
Через неї мене надихає глибока повага, яка розвивається, коли люди різних віросповідань зростають у розумінні одне одного. Саме тому я сподіваюся, молюся, щоб у ці бурхливі часи, працюючи разом із нашими міжнародними партнерами, ми могли зупинити перекування орала на мечі. Я пам'ятаю, що ми все ще переживаємо пасхальну пору. Пору, яка найбільше зміцнює мою надію. Саме тому я всім серцем вірю, що сутність наших двох націй полягає в щедрості духу та обов'язку плекати співчуття, сприяти миру, поглиблювати взаєморозуміння та цінувати всіх людей, усіх віросповідань і без них. Союз, який наші дві нації будували протягом століть і за який ми глибоко вдячні американському народу, є справді унікальним. І цей союз є частиною того, що Генрі Кіссінджер назвав амбітним баченням Кеннеді Атлантичного партнерства, заснованого на двох стовпах – Європі та Америці. Це партнерство, я вважаю, пане спікере, сьогодні важливіше, ніж будь-коли. Першим правлячим британським сувереном, який ступив на землю Америки, був мій дід, король Георг V Віай. Він відвідав її в 1939 році. Разом з моєю коханою бабусею, королевою матір'ю Єлизаветою. Сили фашизму в Європі були в русі. І деякий час до того, як Сполучені Штати приєдналися до нас у захисті свободи, наші спільні цінності переважали. Сьогодні ми живемо в нову еру, але ці цінності залишаються. Це епоха, яка в багатьох відношеннях більш нестабільна та небезпечніша, ніж світ, до якого моя покійна мати зверталася в цій залі в 1991 році. Виклики, з якими ми стикаємося, занадто великі, щоб будь-яка країна могла їх подолати самостійно. Але в цьому непередбачуваному середовищі наш союз не може спиратися на минулі досягнення або вважати, що основоположні принципи просто витримають. Як сказав минулого місяця мій прем'єр-міністр, наше партнерство є незамінним. Ми не повинні нехтувати всім, що підтримувало нас протягом останніх 80 років. Натомість ми повинні будувати на цьому. Оновлення. Оновлення сьогодні починається з безпеки. Сполучене Королівство визнає, що загрози, з якими ми стикаємося, вимагають трансформації британської оборони. Саме тому наша країна, щоб бути готовою до майбутнього, зобов'язалася до найбільшого сталого збільшення витрат на оборону з часів Холодної війни. Протягом частини цього часу, понад 50 років тому, я з величезною гордістю служив у Королівському флоті, ідучи військово-морськими стопами мого батька, принца Філіпа, герцога Единбурзького, мого дідуся, короля Георга V, мого двоюрідного дядька, лорда Маунтбаттона та мого прадіда, короля Георга V. Цього року, звичайно, також виповнюється 25-та річниця подій 11 вересня. Цей злочин став визначальним моментом для Америки, і ваш біль і шок відчувалися по всьому світу. Під час мого візиту до Нью-Йорка ми з дружиною знову висловлюємо шану жертвам, родинам та мужності, виявленій перед обличчям жахливих втрат.
Ми були з вами тоді, і ми стоїмо з вами зараз, урочисто згадуючи день, який ніколи не буде забутий. Відразу після подій 11 вересня, коли Північноатлантичного альянсу вперше застосувало статтю 5, а Рада безпеки Організації Об'єднаних Націй була єдина у боротьбі з терором, ми разом відповіли на заклик, як це робив наш народ понад століття, пліч-опліч через дві світові війни, холодну війну, Афганістан та моменти, які визначили нашу спільну безпеку. Сьогодні, пане голово, така ж непохитна рішучість потрібна для захисту України та її найсміливіших людей. Вона потрібна для того, щоб забезпечити справді справедливий і міцний мир. Від глибин Атлантики до катастрофічно танучих льодовиків Арктики. Відданість і досвід Збройних сил Сполучених Штатів та їхніх союзників лежать в основі Північноатлантичного альянсу. Ми зобов'язалися захищати один одного, захищаючи наших громадян та інтереси, оберігаючи північноамериканців та європейців від наших спільних супротивників. Наші зв'язки у сфері оборони, розвідки та безпеки міцно пов'язані між собою відносинами, які вимірюються не роками, а десятиліттями. Сьогодні тисячі військовослужбовців Сполучених Штатів Америки, посадовців оборони та їхніх сімей розміщені у Сполученому Королівстві. Поки британський персонал з однаковою гордістю служить у 30 американських штатах, ми разом будуємо винищувачі F-35 і узгодили найамбітнішу програму підводних човнів в історії. Косатки. І ми робимо це у партнерстві з Австралією, країною, суверенним сувереном, якої я також надзвичайно пишаюся. Ми розпочинаємо ці чудові починання разом не з почуттів. Ми робимо це тому, що вони будують більшу спільну стійкість для майбутнього. Таким чином, наші громадяни безпечніші для майбутніх поколінь. Наші спільні ідеали були не лише вирішальними для свободи та рівності. Вони також є основою нашого спільного процвітання, верховенства права, визначеності стабільних і доступних правил, незалежної судової системи, вирішення спорів та здійснення неупередженого правосуддя. Ці особливості створили умови для століть неперевершеного економічного зростання в наших двох країнах. Саме тому наші уряди укладають нові економічні угоди, щоб написати наступний розділ нашого спільного процвітання та забезпечити, щоб британська та американська винахідливість продовжували лідерувати у світі. Наші країни об'єднують таланти та ресурси в технологіях майбутнього. Наші нові партнерства в ядерному синтезі та квантових обчисленнях, а також у штучному інтелекті та розробці ліків обіцяють врятувати незліченну кількість життів.
У ширшому сенсі ми відзначаємо щорічний обсяг торгівлі в розмірі 430 мільярдів доларів, який продовжує зростати, взаємні інвестиції в розмірі 1,7 трильйона доларів, що підживлюють ці інновації, та мільйони робочих місць по обидва боки Атлантики, що підтримуються в обох економіках. Це міцний фундамент, на якому можна продовжувати будувати для ще ненароджених поколінь. Наші зв'язки в освіті, дослідженнях та культурному обміні надають громадянам та майбутнім лідерам обох країн можливості. Стипендія Маршалла, названа на честь великого генерала Джорджа Маршалла, та асоціація, покровителем якої я пишаюся бути, є символом зв'язку між нашими двома країнами. З моменту свого заснування було надано понад 2300 стипендій, що відкрило двері для американців з усіх верств суспільства до навчання у провідних університетах Сполученого Королівства. Тож, дивлячись у наступні 250 років, ми також повинні задуматися про нашу спільну відповідальність за охорону природи, нашого найціннішого та незамінного активу. Тисячоліття до існування наших націй, до того, як було проведено будь-який кордон, гори Шотландії та Аппалачі були одним цілим. Єдиний безперервний хребет, що утворився внаслідок давнього зіткнення континентів. Природні дива Сполучених Штатів Америки справді є унікальним надбанням, і покоління американців, корінних народів, політичних та громадських лідерів відповідали цьому покликанню. Люди в сільських громадах та містах допомагали захищати та плекати те, що президент Теодор Рузвельт назвав славетною спадщиною надзвичайної природної пишноти цієї землі, від якої завжди залежало його процвітання. Однак, навіть коли ми святкуємо красу, яка нас оточує, наше покоління має вирішити, як подолати руйнування критично важливих природних систем, яке загрожує набагато більше, ніж гармонії та суттєвому різноманіттю природи. Ми ігноруємо на свій страх і ризик той факт, що ці природні системи, іншими словами, власна економіка природи, забезпечують основу нашого процвітання та нашої національної безпеки. Історія Сполученого Королівства та Сполучених Штатів є в основі історії примирення, оновлення та чудового партнерства. З гірких розбіжностей 250 років тому ми створили дружбу, яка переросла в один з найважливіших союзів в історії людства. Я всім серцем молюся, щоб наш союз продовжував захищати наші спільні цінності з нашими партнерами в Європі та співдружності, а також у всьому світі. І що ми ігноруємо чіткі заклики ставати ще більш самозакоханими. Пане спікере, пане віце-президенте, шановні пані та панове, слова Америки мають вагу та значення, як і з моменту здобуття незалежності. Дії цієї великої нації мають ще більше значення. Президент Лінкольн так добре зрозумів це, висловивши свою величну промову в Геттісберзі, що світ може мало звертати уваги на те, що ми говоримо, але ніколи не забуде те, що ми робимо.
And so to the United States of America. І тому до Сполучених Штатів Америки у ваш 250-й день народження нехай наші дві країни знову присвятять себе одна одній безкорисливому служінню нашим народам і всім народам світу. Благослови Боже Сполучені Штати і благослови Боже Сполучене Королівство. Спека тут. Спека, спека. Якщо ви знімете це на відео, то вам не потрібно хвилюватися. Чи це так? Знак питання. Мета. Been completed. The chair declares the joint meeting of the two houses now dissolved. The House will continue in recess, subject to the call of the chair.